Прогноз погоди на п'ятницю, 28 липня. Схід сонця 5 година 25 хвилин, захід 20 година 31 хвилина. Місяць у Терезах, 6-та місячна доба. Стихійних явищ цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури плюс 11,5 в Миколаєві був зафіксований у 1952 році, а найвищий плюс 37,4 у 2012 році. За повідомленням Миколаївського гідрометеоцентру, 28 липня 2017 року в Миколаєві та області хмарна погода, пройдуть короткочасні грозові дощі. Вітер північно-західний від 5 до 10 метрів за секунду. Атмосферний тиск станом на 15 годину дня в місті сягне позначки 752 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 51%. В Миколаєві нічна температура плюс 21 градус, а вдень плюс 29 градусів. На території області в Первомайську, Узасецьку, Южноукраїнську, Очаковій, Баштанці та Снігурівці вночі прогнозується плюс 18, плюс 20 градусів. А в день температурний стовпчик зупиниться на позначках плюс 24, плюс 28 градусів.